вот обратите внимание, на данном транспортном средстве колеса изношены очень сильно. То есть это значит о том, что данное транспортное средство эксплуатировать уже нельзя. Водій, помітивши працівників ДАІ біля свого автобуса, вирішив залишити машину і перечекати, поки перевіряючі підуть. Співробітники Державтоінспекції записали номер і пообіцяли перевірити його за кілька днів. При температурі ніже плюс 7 градусів одевать зимние покрышки, так как летние имеют свойство затвердевать и то есть ухудшается сцепление с дорогой. И зимняя резина, можно сказать, в разы увеличивает сцепление и в разы уменьшает тормозной путь транспортного средства. Одна покришка з чотирьох непридатна для використання. Водій цього автобуса пояснює, днями пробив зимову шину, тому довелося поставити колесо з лисою гумою. Обратюсь к начальнику, я вже раз обращався к нему, он пообещал. Просто скат вистрілив, і діватися нікуди було, поставили таку. Перевізники запевняють, що такі випадки поодинокі. Обіцяють пару днів, і весь їх транспорт буде відповідати погодним вимогам. Зарані вже куплені автошини повністю на весь парк автомобілів. Вот. І ежедневно один или два автобуса у нас остаются на территории АТП для того, чтобы мы проверили все параметры машины, а именно тормозную систему, рулевое управление. За день інспектори склали більше 10 адміністративних протоколів. Посилені перевірки проводять по всьому місту. Співробітники ДАІ нагадали, в Донецьку з початку року за участю громадського транспорту відбулось 67 аварій. В результаті одна людина загинула, ще 85 отримали травми.